вітаю. Ми знову продовжуємо. Це прекрасно. Ми так не воюють. П'єр Боске, французький генерал, 25 жовтня, 1855 рік. Всяке буває. Так, на чому ми закінчили, панове? Щоб перемістити армію... Твою ж дивізію. Так. Це зображення на максимум. Так. Ми нашого генерала Адама Людвіга Левенгаупта відправляємо до Польщі. А Карл Густав Реншельд отримав жити до московського оборону. Поповнює війська. І тут я радий, що підтримати Мазепу, вдарити по татарії. Ми сформуємо ще один корпус, який вдарить по Києву. Московський, драгунський. Калмики. Так, Петя підготувався так конкретно. Але поновно, ще буде війна з Кусакалом. Промовер, риду. Інвентарудер. О, а новий рідний. Феловаре. Єс. Мене от Нідерланди трохи лякають. Ми там таку армію зібрали. До решти доведеться флот посилювати. Ми ж не тільки на суші помінуємо, чи і на морі панувати. Ну, на Балтиці точно. О, тож у нас ще одний освітній заклад є. Словець, вікінг флот. Татунбах. Ой, 9000, і за що? І головне за що? Ми протестанти, а не православні. Ось є. Де горить? А, ой, тут горить. Тепер дивимося, що тут діється на лівобережжі.
О, Ирландия повернулась. Вопросы торговать. А, не пала ты их сакси разумеешь. И союз. И хороший подавай. Венстерон! Ну вот мне! Барш! Ишь, хюгит! Марш! Как бы дает уж форт. Их фешфорт, верт! Храмот! Марш! Вот так. Золото потрібно завжди. Дивіться на цей кабінет. А Карл досі не одружений. Карл. Йорл Royal Navy. Щось ходить туди-сюди. Дивіться, що зробить Італії. Поляки туди все бігають. Ой-ой-ой. Давай, Juventus spielt heute. Ладно, сидит обороняйте свою столицу. Ну що, панове, воювати, не воювати? А давай. Ух ти. От сюди, Потсдам. Бо тут корпус під командуванням. Фрайма Дорна. І тут ще Генрік Фогель. Так. Треба, ну, трохи не підготуватися, ну, але краще зараз. Давайте взяти Волинь. Вернусь. А ви поповнюйтесь. Щось тут можу потрогувати? На Ірландію, ну давай ж Америку. Так.
Непереможна армада плаває. Зараз ти в атаку. Це свій смах не буде писати. Поляки тут сюди ходять, мене це теж лякає. Торі, я бачу написи, що ви хочете якісь полки. Вже вам цікаво покривати якимось батальйоном чи ескадроном, чи цілою батареєю. Це я просто напис зробив, що це належить тому дійсно людині, але все одно приємно, що ти командир якогось військового з'єднання. Ну виглядає приємно ж. Світопортувальська компанія армії найняла. Що король думає. Карл Ван завжди був шабашним. Тут взагалі вже сам з двома арміями. Промовер, но графлірудер. Біля австрійців. Гарри рейду ферстрійд. І вирішив взяти Саксонію. І я вам це ж покажу цю баталію. Але це так буде штука. Ну що, крім дорого? Перед, панове, до слави. Саме жахливе, якщо не рахувати програної битви, це виграна битва. Артур Уельський, герцог Веллінгтон, приїхав до України. Та, він тут правий. Адже і там втрати понесеш. А ще перша перемога. І козлі майже нічого не варто. Да. Добре. О, фауфи. Я то люблю. Тут артилерію ставити. Так, велика батарея. Як дім. Фінський пол. Раз. Рендерський батальйон. Сюда. Далі карлійський піхотний полк. Чотири батальйони сюди. Ну я його підселю пустим батальйоном. Все має бути красиво і по традиціям цього часу. О! Тонка лінія. Так. Ну і що, давайте по традиції. Формуємо таку ударну колону. Направо в мальзі. Драгунів сюди. Шере. Ну, починаю так. Постійні сили противника. А, наче все не йде. Кінні королівські тілоохоронці. Оце вже страшно. Оце вже справді страшно. А, вони зараз хочуть щось як кавалерію йти, так? Ну от я можу піти сюди, тут тільки о, що за кавалерія. Моя краще. О, в нього теж вже поганець є. Штуки. Ну то ж ти не хороша людина. Що, вирушаємо.
Так, драгуни, вперед. І ну ця холодна. Вони мене нервують. Є! О, один снаряд страшний. Але один снаряд то мало. Ну, давайте, ну ж, хлопці, о, наші як стріляють. Вже майже підійшов своєю кавалерією. Піхота ще відстає. Може так вам батальйону спіли. Та меншу, давай зараз. Так, стояти, це хто у нас? Добре. Так. Його величність. Я буваю як драгунь. А драгунів я сказав. Вода, стоп! Відмінити вогонь, не стріляти! Або стріляйте. Тримайте сюди. Піхота!
участников в будущем. Четвертый батальон. Эй! Сейчас мы ударим на кожу. Не, мои воины штурмуются. А это далекордийцы, открывайтесь. Драгоны. Тремоты. Я не понял. Все кто по своим стреляют. Кто стреляет по своим? Сюда.
А то вже треба добити. Ну, не відволікайтесь. Я ще сюди просто. Давайте чекаємо. Хутко. І давай! Є, це вже так. Все, дрон вже сил немає. А, фут! От таку! Якого не подавати? Е! Є! Саксонія наша. Настрой, до речі, не лапі 34, але от лейб до роботи, ще королівська армія. Так, давайте. А все, вивіз просім? О, балак, спліт. Сюда полетим. А я сюда намотал, что надо. А мне проще какие-то. О, нормально. Фу. Ну что, давайте ходимо. Бля, что вот той прусак на мене ще напав. Ох, австрійці молодці. Так не усмілився. Ні. Литва, тримайся тільки. Я не хочу ще за Литву битися. Вони так тільки три корпуса. І то два десь в Московії. О! Хотів взяти Крим, але не вийшло. Вон ходить туди-сюди. Двоє Варшави. Та падла. Ні, Литва не падай. Шведи йдуть. Напевно. Так, все, відмовляємось тут. У нього тут армія тут ціла, в мене хоч і більше, але все пошарпали. От ризикнути, не ризикнути, от в чому питання. О, ні, то що це сім полк. Ще й гвардія. Ні, не ви повинні поляки витащити. Так, добре, пульс сам зійшов. Були генерал Хабор Брандт, агресивний, народопроджений солдат, батько солдат.
вирішує допомогти поляку. Фердамден Риду! Риду! Знався з двома полками. Храбро, на другу. А, вже все, вже саме цікаві полки я розібрав. Так, це похреба. Добре, так це наступного разу. В сотній серії я попробую взяти Берлін. Ну, ще взяти Волинь. До наступних зустрічей.